спочатку виїжджаєш, все, там якісь сирени, війна, щось такі, ракети, ці новини дивишся, не можеш поняти. На Хрещатику стрільба, біля Хрещатику бої, диверсантів ловимо якихось. По-любому мусиш ти дав присягу, ти підготовлений. Наступив на міну, ну, відірвало стопу. З наркозу, такий, так, все, ноги нема. Нога в кульочку. Програміст у минулому, а нині снайпер 67-ї окремої механізованої бригади Іван Тима з позивним «Найк» продовжує воювати навіть після важкої травми на фронті. У червні 2022-го він підірвався на міні під Бахмутом і втратив ногу. Операція, лікування, протезування, реабілітація. Після цього непростого шляху боєць вирішив далі повернутися до своїх обов'язків на передову. Ми поспілкувалися із захисником, коли він приїхав на повторне обстеження до Тернополя. Ми тоді були в ССО, серед спеціальних операцій, і вийшли на, скажімо так, групою з 4 людей на завдання. От, десь на кілометрі 13-му наступив на міну, ну, відірвало стопу. Наклав турнікет, ну і що, думав, що 12 кілометрів вертатися, це так далеко. Я туди йшов, замахався, там завжди без ноги. Він такий, а, 12 кілометрів, як це зараз довго буде. Мене хлопці виносили, там ті теж не в захваті були. Тобто не легенька людина. І ще нести, носілки порвались, там поламались, винесли, по тобі стріляють, потім ще пулю в ногу по дорозі отримав. Вже через місяць після поранення Іван Тима отримав протез і швидко пройшов реабілітацію. Увесь цей час ні на секунду не втрачав оптимізму. Два тижні по в лікарні, навіть менше, на Тернопіль. В Тернополі, поки воно зажило, зняли шви. Я там швиденько до-сюди всім почав розказувати, що там вже півроку нозі, що швидше протез. Получив протез, ну що. Пару днів почав ходити. Я ж хотів скоржити, платеж же стати, бо це лежиш, коли ти там півжиття рухаєшся, а тут просто лежиш, ну скучно. Капець, це так надоїдає. Два тижні так, кожен день ходив, там підправили, поки нам до ідеалу, що я вже міг спокійно ходити. Вже коли все спокійно, пробував побігати трошки. Там 500-600 метрів пробіг, ну, в принципі, хватить, щоб втікти від цього. І на бомбас. Вже в лікарні Найк знав, що обов'язково повернеться знову на передову. Відтак вже через два місяці після травми продовжив захищати Україну на рівні з іншими. Зробив, що можу, коли я вже ходив на протезі. Походив, от, не проблема там. Вдів в амуніцію, все нормально там, в принципі. Якусь нагрузку можу, бігати можу. Все. У мене знайомий теж, він в 17-му році втратив ногу і спокійно воював. В принципі, я знав, що то можна, то не я перший. Що казали ваші побратими? Що підтримали вашу цю таку ідею? Ну, то, звісно, як хто? Один казав, що ти нерозумний, другий казав, що ти дуже нерозумний, третій казав, що молодець, ну, там по-різному. Ну, але, типу, все нормально, вернувся, далі працює, нема таких там проблем. Ну, там вже фаня, тебе вже не відправляли там далеко, якийсь розвідку, ще щось. Та, ти ж в чомусь обмежений. Навіть не через те, що ти не можеш, а, наприклад, щось там якась ситуація, якоїсь виносити, ти вже не потягнеш, бо тоді там перші протези, все, то такий на великій відстані там не виходив. Але так працював далі. Із новою ногою Іван Тима живе вже майже рік. До протези ставиться з оптимізмом, навіть піджартовує. Ну, з плюсів повно. Перше, парковка. Куди хочеш, де стаєш, ну тебе не чіпає. Сюди інвалідних місць багато. Носок може один не міняти, хіба протреться. В ногу не холодно, комарі не кусають. Ти що? Вже є декілька ніг, знаєш, як дівчата туфлі вбирають, сам можеш так. Сьогодні я піду у цій нозі. Та багато, 29 пенсія, скоро ж. Літо, люди 50 років працюють, я тут. Раз удачно став вже пенсіонер. Та й з мінусів таких нема. Тому що да, там треба деколи, на початку там треба знову подивитися, все, протези міняти. А так зранку став, і ввечері зняв, все. Життя з військовою справою 28-річний Іван поєднав ще у свої 19. Спершу пішов на строкову службу, а з 2016 року воював добровольцем у складі правого сектору. Від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі сил спеціальних операцій. Зізнається, що ніколи не планував стати військовим, до війни був програмістом, однак після 2014 року не зміг залишатися осторонь. У 13-му році пішов на строкову службу служити. Ну і там вже почалося, знаєш, послужити кілька місяців, Майдан, Крим і понеслося. Іван Тима знав, що в разі повномасштабного наступу одразу піде на передову. До 24 лютого 2022 року разом з побратимами готувалися. Ще з літа почали підготовку кадри, ССО, ці всі була підготовка. І там з 22-го, там, чи з 1-го числа, речі зібрані, сумка зібрана, просто сидів чекав там, коли почнеться. Коли почалося, які були ваші матері? О, все, поїхали. Алло, що їдемо? Їдемо. Ну, всі зібрались, купки поїхали. Ну, тобто вже ми їхали групою, де 95% людей вже мали досвід військовий, вже АТО були всюди. В принципі, своя компанія, ми з ними вже не перший день разом воюємо. Ну, зібрались, поїхали.
Спочатку непонятно, звідки, що? На Хрещатику стрільба, біля Хрещатику бої, диверсантів ловимо якихось, щось твориться. Ну, щось там бігаємо, щось робимо, вже щось. І такі, всіх була така, в принципі, одна думка, так, воюємо там, вже коли шльопнуть, то шльопнуть, а до того моменту воюємо. Спочатку боєць стояв на захисті Києва та його околиць, зараз воює на передовій. Дякуємо незламному героєві за наш спокій. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.